відбуватиметься в студії програми «Ранок на Тисі» завтра, 19 лютого, ми ще й самі не знаємо. Ну, принаймні, це чесно. Ну, але зрештою, практика показує, що такі ефіри виходять найцікавішими. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш ранок був якомога позитивним, тоді приєднуйтеся до нас о 7:00. Місце зустрічі змінити не можна. Телеканал «Тиса» 1.